Це, звісно, не спортивні змагання, але конкуренція там теж присутня. Сьогодні у мистецькому арсеналі останній день українського модного тижня. Тепер денді точно знатимуть, що вдягати наступного холодного сезону, щоб було і стильно, і без переплат. Якщо коротко, нове – це добре забути старе, потім згадане і трохи перероблене. А ще факти довідалися, як економить Джамала і на які хитрощі йдуть дизайнери, аби пальто скидалося на хутро. Та жодна тварина, що при цьому не постраждала. Можливо, це не економно, зате екологічно. Український модний тиждень взяв курс на зменшення шкоди природі і друге життя речей. Молода дизайнерка Анна Гульпе показує, які аксесуари можна зробити, переплавивши медичне скло із металами. Принаймні, вони служитимуть довше. Спочатку воно билося, на даний момент я роблю так, щоб люди не вмирали, коли в них падає якась прикраса. Носитися можна, наскільки ви будете його любити, настільки довго воно буде носитися. На цих вішаках речі для тих, хто споживає свідомо. Наприклад, дизайнер Світлана Безо зробила усе, аби пальто здавалося хутряним, але при цьому жодної убитої тварини. У чомусь схожому на хутро, та точно не у ньому, прийшла Джамала. І зізналась, вона не проти того, аби давати друге та навіть третє життя своєму зірковому одягу. Вам надоїла довга спідниця, зробіть коротшу. Якщо ви хочете шорти замість брюк, зробіть собі шорти з брюк. Я так собі робила. Я не буду купляти шорти за $1000. Та аби бути справді модним, не обов'язково витрачати тисячі гривень на якесь вбрання. Ось ця річ, наприклад, взагалі колись була у секонд-хенді, щоправда, із неї щось пошили. А це колись було звичайним целофаном. Однак зараз це називають модним словом «sustainability». Та справа не лише в економії, переконують організатори українського модного тижня. Скоріше йдеться про те, щоб зменшити шкоду природі. Авторська річ не коштуватиме копійки, зате носитиметься роками. Є речі, які живуть довго і по якості, і по ідеї. І це дизайнерські речі. А є речі, які ми купуємо і за рахунок їхньої дешевізни викидаємо одразу на смітник. Сама Данилевська навмисне вдягла сукню Лілії Пустовіт з попередніх сезонів. Цьогорічна теж буде актуальна не один рік. Лілія Пустовіт вивела на подіум сучасних гуцулів у бранні із натуральних тканин. Ще одна гуру моди Олена Бур'яніна, аби побороти шкідливу звичку українців до гаджетів та усамітнення, пустила моделей на подіум реально обцілованими. І тканини менше, і завжди у тренді. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Ігор Конанчук, Поліна Дмитрієва. Факти ICTV.